Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перед врученням продуктів отець Роман Загородний помолився разом з учасниками акції «Дари осені». Видають волонтери Карітасу по одному продуктовому набору на сім'ю, розповіла координаторка акції Анастасія Гурська. За її словами, в наборі кілограм гречки, кілограм макаронів, банка сардини, пляшка олії та близько 10 кілограмів картоплі, буряків і моркви. 25 років я знаю, які дари осені, що то за свято, це приношення для бідних добро і милосердя, і любов. Серце так дуже тривожиться, бо ви знаєте, що не дуже є добро, але хотілося, щоб було добро. Саме більше ніколи не було сліз над бідним, щоб ніколи вони не страждали. Тернополянка Софія Шкрабова каже, у благодійну їдальню Карітасу ходить близько 10 років. У мене був син молоденький, хворий, чоловік 10 років паралізований був, і мені Карітас дуже-дуже багато допомагав. І я вдячна Карітасу і вдячна всім тим людям, що допомагали Карітасу. Я кажу, наприклад, на обід кажу, це після смерті чоловіка і сина я кажу сюди. Овочі збирали священики області, розповів виконавчий директор Карітасу отець Роман Загородний. Мета цієї акції полягає в тому, щоб зібрати якраз ті овочі, які вродили восени. Тому не випадково вона називається «Дари осені». Отже, власне, як ви вже бачили, в цих пакетах є різного роду овочі. Це є морква, буряк, це є картопля. Але до цієї акції ми ще якраз долучили і трохи інші види продуктів. От гречка, макарони, там олія. І насамперед це нам вдалося завдяки тим священикам, які є небайдужі. Тобто священики з нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які привозили сюди власне ці продукти. І також ми мали змогу якраз спорядити ці пакунки, ці пакети, щоб роздати їх потребуючим. Продуктові набори учасники акції отримуватимуть сьогодні до кінця дня та завтра під час благодійного обіду, розповіла соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.